Nemali to hріх, но тепер хоч і виділи, і так зненавиділи мене і мого Отця. Toto ся стало за то, щоб се сповнило слово написане в їх законі, без причини мене зненавиділи. А як прийде утішитель, котрого я вам пошлю од Отця, Дух правди, котрий од Отця походить, тот буде о мені свідчити. Остань на младий балалу, младості наша співа, предужі руські співанки, вічно будемо ти. Благословяється і освящається пам'ятна табуля сія окропленим святої води і милостився Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всегда нині прісно і во віки віков. Мою душу переповняло чувства. Я стою на святій землі, на святому містові для кожного русина, де родився наш великий будитель, учитель Олександр Духнович. На даний час ми маємо посвячено то місто, де він се родив. Слава русинам, отцям і синам. Vážené dámy i pánové, dovolte si pár slov z boku Světové rady Rusenin. Stojíme dnes tak jak už je, i bolo powiedziane, na místě rodzenia otca Aleksandra Duchnoviča. Za to, že tak jak sme čuli v propovedi, v prvším riade bol sviaščennikom. Ale svoje dielom robil i na chosen rusinského národu, toho národu, s ktorým він дружив. Pán Bobinec povів z iniciatívy Krajového tovaristva Підкарпатської Русинівої організації було створено ту таблу на знак подяки všetkých Rusinів
Закарпаття, Slovenska, všetkých, ktorí sú u objednaniu Світового конгресу Русин.